Ми з Іскендером зробили колекцію футболок, яка присвячена великим кримськотатарським діячам та діячкам. Минулого четверга вийшов реліз з Ісмаїлом Гаспринським. Вийде футболка з Шефікою Гаспринською. Що Ісмаїл Гаспринський, що Шефіка Гаспринська, вони були реформаторами, вони були новаторами у кримському суспільстві. Шефіка Гаспринська була палкою феміністкою. Вона добилася того, що кримські жінки брали участь у виборах в 17-му році. Окрім того, що жінкам можна було голосувати, можна було і балотуватися. І завдяки цьому вона і стала єдиною членкиною Курултаю. Але і Гаспринський так само висловлював профеміністичні погляди. Він підтримував який завгодно розвиток у Криму і рух вперед. Ми дуже довго працювали над розробкою цього проєкту. Хотілося підійти до нього дуже обережно, але і дуже сміливо одночасно. У мене, як у дизайнера, головною ціллю було подати щось настільки велике і настільки значуще, під новим кутом, але зберегти повагу до них. І зберегти ось це ядро того, чим вони були і чим вони залишаються для кримського народу. Ну і окрім цього всього, мені, звичайно, хотілося зробити просто красивий одяг, який промовисто говорить про важливе. В чому взагалі прикол цієї колекції? Єдине, що є на цьому одязі, це принт з фотографією Ісмаїла або Шефіки і куточок з QR-кодом. Це активний QR-код з посиланням на відео, в якому розповідається про цю людину. Іскендер зняв відео про Ісмаїла, і кожна людина, яка отримає цю футболку, вона може навести на цей QR-код телефон, і її автоматично перекине на це відео. Кожна людина, яка вдягає цю футболку, вона допомагає нам розповісти про цих людей, і вона стає частиною цього руху. Уявімо, що ця людина десь тусується в компанії, і хтось дивиться на цю футболку і така: о, хто це, що це, чому у тебе там посилання? Вона просто каже: дістань телефон, відкрий камеру, ось так зроби пік, і ти дізнаєшся, що це. Мені здається, це якийсь такий новий вимір розповсюдження інформації, новий вимір активізму, якщо можна так сказати. Тому так, купуйте футболки, замовляйте у мене в Директі. Заходьте, обирайте, хто вам більше подобається, Ісмаїл або Шефіка, або обидва. Ми будемо щасливі, якщо ви оберете обидвох. І допомагайте нам розповідати про прекрасних людей.